5 років тому він вперше потрапив до парламенту зі списком самопомочі. Однак вдруге доля не посміхнулася. Цьогоріч партію підтримало менше 1% українців. Попри поразку на виборах, народний депутат Роман Семенуха не розслабляється. Ви діловому стилю не зраджуєте навіть поза парламентом. Ну такий кежул, смарт-кежул буде на відпустці. Її, каже, влаштує вже незабаром, аби провести більше часу з родиною. По-перше, завинив перед дітьми, маю 3 дітей, тому завинив, хочу з ними побути. Ну, візьму доцю і поїду на тиждень на море. А після вакації збирається повернутися до щільного графіку. Зокрема, політик планує передавати свій досвід новим обранцям. Насамперед, говорю сьогодні про депутатів від майбутньої фракції «Слуги народу». Маю контакти з депутатами від «Голосу», від «Батьківщини», там я більшість знаю. Це насамперед те, що стосується цифровізації країни, створення єдиних реєстрів, прийняття закону про хмарні обчислення. Разом з цим чекає місцевих виборів, у яких самопоміч братиме участь. А ще Семенуха міркує над поверненням бізнесу, якого, запевняє, позбувся нещодавно. Продав корпоративні права декілька місяців тому, бо кажуть: «Роман, ти нам не допомагаєш, толку від тебе нема». Експерти називають його депутатом зі зразковою відвідуваністю. Він же героїзмом таку працьовитість не вважає. Це норма. І я завжди так, ну як, не знаю. Тобі люди платять гроші, ти ходиш на роботу. Неважливо. В даному випадку люди тебе наймають на роботу. Да? Там, ну, з державних коштів ти отримуєш зарплату. Дуже вам дякую за інтерв'ю. Вже збираються хмари. Тому будемо тікати, успіх, щоб не намокнути. Успіху вам, да. Дякую вам. Дякую вам.